ви читали, Сергію, спільну заяву наших кандидатів на посаду Криворізького міського голови, власне, Бойченко Олега, Інна Іванченко, Микола Колесник, Крижов Олександр і Левицький Ігор, Семен Семенченко зробили спільну заяву. От, чесно кажучи, у мене тут по цій заяві дуже багато питань. І я сподіваюся, на деякі з них відповісті також підписан цієї заяви. Інна Іванченко у нас в студії. Можна кратко суть напомнити? От, давайте, користуючись такою нагодою, ми, власне, надамо вам перше запитання стосовно цієї заяви. Що ви взагалі хотіли цим сказати? Я не зрозуміла. Не зрозуміла? Ні, я не зрозуміла. От, маю таку нагоду у вас запитати. Поясню. Ну, добрий день всім вам, шановні журналісти, телеглядачам вашим, нашим. Значить, це спільна заява кандидатів, які там переліковані, так? Угу. Я їх зачитала. Так. Ми зібралися наступного дня після дня голосування. Ми висловили свою позицію, ми обговорили те, що відбулося на протязі останнього місяця і в день голосування. Угу. Ми були дійшли спільної думки. Чому такий результат? І ми висловили, це заява політична, звичайно. Але ж вона закінчується тим, що ми опублікуємо всі факти фальсифікації. Коли? І сьогодні ми подали вже позовну заяву, я подала позовну заяву, вірніше скаргу, оскаржила результати голосування до адміністративного суду, окружного адміністративного суду Дніпропетровської області. Сьогодні... А можете назвати ті факти? Звичайно. Ми з юристами поділили весь виборчий процес на три стадії. Скажімо, не те, що на три стадії, а назвали три основних причини, чому виграв Вілкул і саме з таким результатом, з яким ми не згодні. Перша стадія – це… Якби він виграв з результатом 55%, ви б були згодні? Ну, якщо це було б порушенням, були б, ми б все рівно за них би казали. В будь-якому випадку, ми б за них би казали. Угу. Ну, добре, давайте по факту. Ставитись до цієї цифри про 70-80 тисяч підвезених, наче. Ви як вважаєте, Північна це Корея так могло бути? Відпочиває. Ага. Я вважаю, що це колись Янукович вигравав з таким самим результатом в 2009-2010 році на президентських виборах. Я вважаю, якщо така дуже велика цифра за якогось кандидата, це повинно насторожувати громадянське відповідальне суспільство. Оскільки такого Адабрямса нормально, в чесній конкурентній боротьбі досягти неможливо практично. Тому що люди різні, думки різні, симпатії до кандидатів різні, кандидатів аж 15. І за одного 74. Значить, щось тут втручається. Ми розібралися, і ми три чинники назву вам. Це страх, це підкуп, і третій чинник в день голосування – це підвіз виборців. Тобто, спочатку людям внушили страх через підконтрольні засоби масової інформації, через… Але ж ті підконтрольні засоби масової інформації, їх дуже маленький відсоток наших криворізців дивиться і читає. Ні, їх насправді читає, дивиться досить багато, великий відсоток. Це, може, демократичні засоби масової інформації дивиться не сильно поки великий відсоток, а підконтрольні Рудану, повірте, дивиться дуже багато. Червоний гірник читає. Червоний гірник, пульс. Їх читає, можна чи не можна називати у вас ці засоби масової інформації. Ну, в принципі, це є те, що ми указали в позові в своєму скарзі. Ну, пані Інна, якщо ми вже заговорили про відсотки і кількість тих, хто проголосували, це багато чи мало. От наразі, як відомо, за останніми даними, за вас, як за кандидата, проголосувало трохи більше, ніж 1,5 тисячі осіб. Чим ви це пояснюєте? Тому що ваша програма, ви не єдина програма, яка була викладена в доступ на одному з таких доступних і відомих інтернет-каналів місцевих, тобто ви досить відома постать у Кривому Розі своїми там попередніми справами, своїми засобами медіа. От, але тим не менш всього 1,5 тисячі. Як ви це пояснюєте? 1600 виборців – це навірно, тільки ті люди, які мене особисто знають. Значить, я не змогла достучатися до сердець, до міських… Може, у вас не професійні піарники, вибачте? Ну, може. Можливо. А може, просто розпорошен був ваш виктор? Да, Сережа, це дуже може бути. Тому що я знаю точно, наші майданівці, люди такі протестного електорату, казали, що у Семена більше шансів, ми проголосуємо за Семена. І вони при всій симпатії і повазі до Іни йшли голосувати за Семена. Тому що ми розраховували на один і той же електорат. Це протести.
Плюс я ще надіялась, намагалась привернути увагу жінок. Жінок свого віку, скажімо, які ну, розумно мислять, які не піддаються зомбіруванню цьому, що я... І як ви намагалися привернути увагу? Ну, я все ж таки намагалася сказати їм про те, що жінка, дайте жінці шанс. Де ви говорили про те? І у вас говорила теж. Угу. І в Фейсбуці. Де в мене була можливість, я там на зустрічах. І, ну, ви знаєте, от іменно на зустрічах було негатива не було. Я думала, що буде негатив такий в зв'язку там з якимись прошлими событиями, ну, в нашій сім'ї. Ну, цього не було. Було іменно, що була положительна така, в общем, ну, угу. спілкування дуже позитивне. Ви говорите, що пан Семенченко якби відтягнув частину вашого електорату. Ні. А якщо ну так от спрогнозувати таку ситуацію, залишився би такий Юрій Мілобог. Ви передбачаєте, що ваш би електорат залишився би за вами і проголосували більше? Якщо б ішов Юрій Мілобог, то я б не висувала свою кандидатуру. Угу. Я її висунула раніше номером 3. Мене зареєстрували після Вілкула і Біркут. Вірні, після Біркут і Вілкула. Тому що дуже довго вагалась Самопоміч, не було нічого зрозуміло. Я спитала ще раз у Мілобога, ти будеш виставляти свою кандидатуру? Він сказав, що ні. І тоді ми вирішили, що мені треба теж йти. І у вас змінилася думка щодо Мілобога після цього факту? Я точно скажу тепер після всього, що відбулося, що я з такою людиною в розвідку не піду. Ну, а... Не піду, тому що я не люблю, коли починають і не докінчують. Uh-huh. Я не люблю, коли в такий важливий для міста момент просто знаходять причину, щоб не йти. І, маючи 35%, не пішов. Причина – той сильніший або грошей нема, це не причина. У нього був найбільший електорат, ну, відсоток серед усіх нас. Однозначно. Ну, а в чому була причина, що не було єдиного кандидата? Ну, єдиного кандидата, як насправді, ну, не зовсім це може і правильно. Тому що, якщо б це був один Семен, наприклад, він би набрав трохи більше, чим він зараз набрав. Якщо б це був ну, хтось інший, він би, може, ще менше. Тут зараз технологія спрацювала. А якби був Мілобог єдиний кандидат? Ну, то зовсім ситуація би він набрав, була б, на вашу думку. Ну, якщо в нього на старті, якщо ми всі починали ну, з нуля, uh-huh. а то в нього на старті було вже 35%. Робила соціологію, сама Самопоміч робила соціологію. У нього було 35%. Це дуже багато. І якби він йшов і нікого не слухав би, або ну, не знаю, він би був важливий вперше, було б два тури неможливо, а точно. А тоді це вже зовсім інша була. Добре, те, що вже сталося, сталося. Те, що сталося, сталося. Та, я ще хочу тут почути ваш коментар стосовно от вашої спільної заяви. Угу. Те, що мені ріже слух, так скажімо. Ми не визнаємо перемогу Юрія Вілкула, ви пишете. Це ріже слух? Ми вважаємо, що під прикриттям виборів фактично відбувся захват влади проросійськими силами. Мені ріже слух проросійськими силами. Це розпалювання ворожнечі в суспільстві з вашого боку? У мене до вас питання. Ні, це реакція на ту ворожнечу, яку вже розпалив Вілкул своїм пануванням у місті. Він розпалив цю ворожнечу. Ви вважаєте його проросійським? Просто я його вважаю. Я не згідна з цим. Я не згідна. Ну, тоді, можливо, ви пам'ятаєте 1 березня 2014 року, коли на фланшток біля міськвиконкому нацепили триколорний прапор. Було? Я думаю, що це була провокація. Провокація. Але не думаю, що він якось дотичний до цього. Ні, звичайно, він не ліз на це та й не цепляв, понятне діло. Але це було допущено. Раз. По-друге, я не згодна з тим, що московський патріархат, угу. Українська православна церква, московський патріархат угу. у нас в фаворі і вельмишановний, вони в нас в місті. І їх наша місцева влада постійно шанує більше, ніж Київський патріархат. Я не згодна з цим, оскільки і тут є питання до цієї церкви. Угу. Я вважаю, що таке ну, якби, зелене світло для цієї церкви – це теж якісь признаки ненормальні. Третє. Білборди з албанськими тітушками і муромськими
дітками. Ну, ви думаєте, що це чиїх рук діло? Кому принадлежать всі бігборди по місту? Я не думаю, бо я не СБУ. Я не можу таке зараз засвідчувати. Ми ще не задавали такі питання. Ми ще не задавали питання. От у нас тоді була Марина Якимова, ми з нею говорили. Вона говорить, що це вони до того не мають ніякого відношення. Якби на місці Вілкула був проукраїнсько настроєний. І, між іншим, вона, здається, казала, що саме ви подали в поліцію. Подали. Я постійно подавала. Так, і що? І якби на місці Вілкула була проукраїнська людина, до мозга костей, до останньої каплі серця, скажімо, то ця людина б на слідуюче утро після цих бігбордів дала б команду, і це все б зняли і спиляли, з корнем би вирвали. Ну не оставляли б і не ждали б, що всі люди будуть читати, і хтось подасть скаргу. Це міська влада. Всі борди належать комунальному підприємству «Парковка і реклама». Це комунальне підприємство, підпорядковане пану Вілкулу. Він відповідає за все в місті, навіть за той триколор. За все в місті, за порядок, за безпорядок. Може, просто політтехнологи трохи недолугі, що? Ні. А тому так все скидаємо. Які політтехнологи? Ну, місяць цілий, може, три неділі висіли оці ужасного содержання, розпалюючи. Мені цікаво, що вам поліція відповіла. Вона якесь розслідування поліція, робила? Зараз вся поліція на службі у Вілкула. Це вам якусь офіційну відповідь дали? Не дали. Не дали ще? Ні, не дали. Ви вимагатимете? Звичайно. Ми 18 звернень до поліції у нас за цей місяць було. Вони всі зафіксовані. Звичайно. Тобто. І слухайте, оце ваша заява до Дзержинського відділення поліції, Криворізького відділу поліції, знову таки, про кримінальне впровадження за статтею 157, частина 3 Кримінального кодексу України. Тобто вже йдеться про кримінальний позов. Да. Якщо ми раніше говорили про якісь адміністративні порушення, то зараз вже йдеться про більш такі важкі статті. Да, 30 березня, наскільки я пам'ятаю. Прокоментуйте, будь ласка, цю заяву, які будуть ваші подальші кроки в зв'язку з нею, які можливі будуть там прийняті міри. Так, ну ми цю заяву подали 2 дні тому, де ми все узагальнили, всі порушення, які підпадають під 157 частину 3. Це виборна стаття і це злочини проти прав людини на виборах. Ви можете прокоментувати. Туди входять. Починаючи з підкупу виборців, роздачі 500 гривень. Туди входять і нереагування ні територіальної комісії на це, ні поліції. Туди входять білборди, які розпалюють ворожнечу ненависть між людьми. І туди входять підвіз виборців, тих заляканих і підкуплених виборців. Тепер уже в день голосування їх підвозили. Це надання безоплатних послуг в день голосування в інтересах одного з кандидатів. Це теж 157. Це ми все узагальнили і подали. А чи якісь прецеденти сьогодні в Україні по цій статті? Чи хтось, ну, якесь кримінальне покарання отримував ну, за неї? Я можу тільки за Криворіг сказати. В 2005 році, здається, був покараний якийсь там член комісії за якісь там незначительні проступки. Ну, зараз ви позиваєтесь безпосередньо до чинного мера. Ні, це ж не позов, це ж заява про злочин. Звичайно, до ми позиваємося до Вілкула, тому що я вважаю все коріння того, що відбувається в місті, а він як є кандидатом, саме на ньому вся відповідальність. І за підвіз, і можна маскувати тут добіжа, заключив договор. Це все маскировки, це все не... Нормальна поліція, якщо вона була б нормальна, і мала силу волі, і політичну. Та яка політична? Взагалі, це придумали політична... Яка політична воля? Є уголовний кодекс, в кінці кінців. Якщо б це в нас би виконувався цей уголовний кодекс, поліція повинна, слідчі повинні розібратися. Немає ніяких проблем, тому що кожен борд затверджується в парковці і рекламі, затверджується кожен зміст борду. Там підпис ставить певний чиновник, який підпорядкований Гнатовському, Гнатовський підпорядкований Вілкулу. А є такий чиновник Гетьман, це ж ми все розкопали, який затверджує кожен борд, який вішається в місті, зміст його. Якщо цей зміст несе в собі ненависть і розпалювання між людьми ворожнечі, його повинні не допустити, навіть повісити. А якщо його хтось там повісив, то, я вже сказала, їх повинні з корнем вирвати на наступний день, були б це зробити. В нормальному місті, де у нас, як каже довірена особа, місто так сильно відлічається від других городів України. І ви знаєте, це їхнє переконання. Я спілкуюся, скільки я спілкуюся, то з довіреними особами Вілкула, то з рідними братами там, голови
територіальна виборча комісія міської пана Гівеля з рідним братом, він іскренне вважає, це не то, що там, він іскренне вважає, що в нас город Кривий Рог просто процвітає по відношенню з другими городами України. Це ж не, ну от вони такі, які є. Ми не такі зовсім, ми так не вважаємо. Ну, а пасивність поліції в день виборів і після виборів, вона об'ясняється тим, що це, як би, там нові люди, новий орган такий. Или чем-то другим? Пассивность полиции объясняется тем, что у нас идет пассивность президента, пассивность какие-то договорники там на верхнем уровне, пассивность Репешка, областного руководителя полиции и, естественно, пассивность Лютова и начальников районных отделений полиции. То есть це вы йде... згідні с тем, что говорят, что Кривой Рог слили? Вы згідні згідно с тим? Абсолютно. У вас Разменная есть какое-то разочарование с этого Нет, приводу? Нет, я никогда не разочаровываюсь вообще практически ни в чем, потому что это бессмысленно разочаровываться. Надо находить шляхи, как жить дальше. И что вы сейчас планируете делать ваши короткостроковые, так скажем, планы? У меня такое ощущение, когда мы в 2010 году обрали Януковича. Вот точно таке у мене відчуття отут сейчас. Таке саме відчуття і через скільки років таке буде ждати і Вілкула. Я вважаю, що оці всі його обіцянки і роздача 500 гривень, захочеться людям кожен місяць мати по 500, їх уже цих денег не буде 100%, 50 мільйонів видати, плюс 30 мільйонів видати. І ще сьогодні 10 мільйонів додали. Апетити ростуть, і вони будуть постійно ці апетити, а вже їх не буде довізати. Він їх ніде не візьме. Тобто він загнеться зі своїми фейковими програмами соціальними. Цього не зроблять вони в місті. Вони тільки їх попридумували, але денег нема. Інвестиції сюди ніхто не несе в цей город. Арселор взагалі загибається. Я в 2 години сьогодні була на комісії по висвобожденню на Арселорі, тому що я зам председателя незалежної профспілки по юридичному супровіду. І там постійно, в зв'язку з реорганізацією производств, висвобождають, ну, по-нашому це сокращають, людей. Ви зараз говорите про фактори, які від мера, по суті, не залежать. Тобто, навіть якби була мером Інна Іванченко, то так би само скорочували б людей на Арселорі, точно ті самі всі процеси відбувалися, чи ви якось би з цим могли боротися? Я тут з цим не згідна. Чому? Ну, як мер може впливати на скорочення на окремому підприємстві? Совершенно вірно. Ринок зайнятості в Кривому Розі нульовий, фактично нульовий. Якщо людину скорочують, вона йде на біржу, стає, і вона просто отримує свої гроші. Вона робоче місце не жде, вона його не дождеться, тому що ринок зайнятості пустий у місті. А чому так? Тому що немає, не створюються нові виробництва, нічого не створюється. Ну, інвестиційний клімат нульовий, підприємницький теж нульовий. Теж нульовий. Ніші всі, які це можна, ніші підприємницькі, їх невигодно займати, оскільки немає благоприятного клімату. Буде благоприятний клімат, будуть маленькі, великі виробництва, і тоді людям буде висвобождаємих на гігантах металургії, буде куди йти. Поки їм ще йти. І буде конкуренція по зарплаті. І буде конкуренція. Ну, я ж з економістом не можу спати. Ін, от ви тут уже після выборов совместное заявление сделали. Да. А вообще, какая перспектива о сотрудничестве, скажем так, демократических сил в городе? Будет ли какое-то объединение? Общим фронтом будете выходить? Какие-то общие мероприятия проводить? Ну, я думаю, что каждый чуть-чуть прийде в себе після цього. І той, хто є патріотом, він завжди буде патріотом. Мені, на жаль... Тобто пасіонарії можуть об'єднитися? 100%. Мені, на жаль, визнавати, що Крижов вже відпав на наступне утро. На следующее утро он уже отпал от всей заявы, просто там уже ее не изменивали. Но он уже отпал. Мне позвонил Войченко и сказал, что Крижов уже отказался. И еще одна. А чем мотивовал? Не знаю. А почему силы людей здесь нет? Светлана, ну, как бы в целом, вроде бы и за, но как юрист, вона розглядається, ну, каже, немає юридичної перспективи оскаржити вибори, а ми відповідальна партія, ми повинні відповідально підходити. А й ми підготували позов, виходячи з Кодексу про виборче право Венеціанської комісії. І ми настроєні зі своїм, у мене на 60 сторінках він. Ми його сьогодні здали в адмінсуд, це на проміжний, ми на Європейський суд націлюємося. Якщо держава не захищає нас, криворожан, від підкупу, від розжигання ненависті і від залякування людей,
І от у цього підвозу, і всі закривають на це глаза, та немає. Комітет по виборців, господин Кошель, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, заявляє, що 70-80 тисяч точно підвезли, але я не можу сказати, що 70-80. А ви які сподівання на Європейський суд покладаєте? Я просто не можу зрозуміти. Ми сподівання на те, що вибори в Кривому Розі. В Страсбурзі який? Да, так він має рекомендаційний характер. Нічого. Хай буде рекомендаційний. Але ж ми, криворіжці, ми не повинні, патріоти, криворіжці, кандидати, хто підтримує, ми не повинні. Оці навіть 1600 людей, які проголосували за мене, вони, значить, мені вірили. Якщо я, вони мені вірили, я не можу опускати руки і сказати, що ми здаємося. Ні, ми йдемо, є у нас ці факти. Всі кажуть за ці бікборди, і ніхто нічого не зробив. Ці всі інші підписники цієї заяви, вони приймають якусь участь у цій вашій боротьби? Тому що ми звичайно. Чуємо заяву. Ну, я знаю, ну нічого, вони, я і пішла в суд. Колєсник, наскільки мені відомо, він буде займатися через міську раду, як депутат зі своєї фракції, і в районних радах у нього є фракція, в УКРОПа. Вони будуть займатися щільним моніторингом діяльності міської ради і особисто мера. Бойченка, Свобода, це бійці, хлопці, вони завжди підтримують. Левицький. Точно так же. Ігор сьогодні мені вже збросив декілька документів, він зробив запити в міськвиконком, щоб були прозорі абсолютно сесії, щоб постійні комісії проводились не одночасно, а з повідомленням засобів масової інформації в різні часи, щоб можна було побувати на різні. Так, а Семен, тобто, Семенченко, як до... Семен Семенченко, наскільки дотичний до цього? Семен Семенченко створює свої приймальні в кожному районі, запрошує... В Кривому Розі. Кривому Розі. А правда, що... На наступний день після виборів він поїхав до Києва. На наступний день після виборів ми прийняли цю спільну заяву. Тобто він був ще тут, так? Да, а потім звичайно. Поїхав. Ми всі зібралися, ми всі дивилися на друг друга, ми созванювалися з тим, кого не було, і зачитували заяву. Всі, Семен, Колєсник, я, Бойченко, всі. І як він вам обіцяє допомагати в боротьбі? Він вважає, ну, чого він нам буде допомагати? Він сам повинен боротися. Так, от, ну, кожен власне, з нас повинен як він боротися. Бачить, відкриття Верховної Ради. Во-первых, так. Були ж великі політичні партії, які підтримували совершенно і того ж Левицького, і безпосередньо совершенно пана Семенченка. Совершенно вірно. Я вважаю, що іменно Семен Левицький через Добродомова, через Наливайченка, Тимошенка, які його підтримали, вони не будуть мовчати. Але ще якоїсь конкретної стратегії ви не виробили. Ну, от, власне, підписанти оцієї спільної заяви ще не мають. Ну, якоїсь конкретики немає. Є побажання, так? Як це немає конкретики? 60 страниць позов з фотографіями, з документами, з актами. Ушов сьогодні суд адміністративний. Його за два дні треба було ж написати. Ми його зробили. І сьогодні вже відіслали. А завтра вже відвеземо його нарочно. По електронці отослали сьогодні. Це вже шах. Це вже шах. Зафіксували все, що можна було зафіксувати. Ну, крім Семен Семенченко, як долучився? Конкретно він. Крім того, що відкриває приймальню в Кривому Розі. Відкриває приймальню, приїжджає на недільне віче на Кривий Ріг. Збирається тут жити на Інгульці. Цього мало? Тобто Семен Семенченко стане у нас Кривий Ріг. Ну, він же ж прописав, прописаний тут як переселенець. Він купив квартиру на Інгульці? Як він збирається жити на Інгульці? Поки що не знаю. Мабуть, там на Матрьоновці недорого продаються, він там зможе приобрести. Вони ж побачили, як там люди живуть. І він, це я читала в нього, в його інтерв'ю сайту «Четверта влада». Бачите, я, власне, хотіла вас запитати про ту інформацію, яку він вам особисто сказав. Особисто мені він сказав, що я запрошую всіх на недільне віче, по-перше, запрошуйте ви теж. По-друге, що він відкриває в районах приймальні. І третє, що він підбирає помічників собі як народному депутату для роботи в Кривому Русі. Про віче детальніше. Нас тепер чекає знову щонеділі віче. За що боротиметесь? Ви особисто його організовуватимете? Я вважаю, що ми можемо... Чи це не приросте просто боротьба заради боротьби? Віче – це не боротьба. Віче – це ми спілкування людей. Пора радимося. Даємо слово виступити будь-якому громадянину. Ви приходьте, вам дамо. Вілку прийде, вілку дамо. Ви розкажіть, це знову буде щонеділі відбуватися? Протягом якого якщо часу, буде, з якою метою? Якщо в цьому буде необхідність, так. Це нормально. Це нічого такого страшного нема. Люди приходять, вони друг друга бачать. Вони діляться, що було, що сталося, що буде. Політики виступають. Плани показують, які напрямки в боротьбі, в житті, що будемо робити. Це так само буде сцена, апаратура? Вряд ли. Навряд чи. На цьому
навіть і не потрібна. А яка щоб мотивація почути? Людей має бути, щоб вони приходили? Тоді це. Вони за щось наче як боролися, а тепер? І зараз. Тепер це як ком'юніті якесь, тобто їм цікаво разом? Ну так, да. Ага. Це теж їм цікаво. Теж. Ну хтось збирається, от шелтер збирає там своїх, допустим, сторонників, да? Там, ну, якась ще там... А чому вам в парку саме... не зібратися, наприклад, на якісь галявині? Можна і так. Ми подумаємо, це нормально. Парк, тим більше літо впереді, да. Можна. Ну, в принципі, ну, це даже, ну, якби маленька така ступенечка, бо є прості люди, які просто хочуть приходити і спілкуватися з політиками, і це нормально. Ну, так, да, тим більше, що розчарувавшихся, да, много дуже людей, багато після много. Цих виборів. 60 тисяч людей не, ну, прийшли, проголосували не за Вілкула. Люди, які не піддалися зомбуванню, я не то, що даже зомбуванню, ні, неправильне зомбування слово, які, ну, повірили іншим людям, так скажемо. Вони, а чому 60 повірили тисяч. Іншим людям? Тому, певно, ті не дуже не повірили, були значить, переконливі. Значить, не повірили Вілкулу. Значить, не повірили Вілкулу. Навпаки, більшість повірила Вілкула. Я питаю, чому? 60 тисяч не повірили Вілкулу. Вони проголосували за інших кандидатів. 60 тисяч людей. Ви не хочете чути моє запитання? Так. Я вас питаю, чому більше 200 тисяч, я не пам'ятаю вже. 209. 209 тисяч повірили Вілкулу. Та чому вони не повірили, власне, іншим силам? Тому що вони говорили менш переконливо, чи що? Чи ви... Тому що ми не маніпулювали ніким. Ми казали їм правду, ми казали їм чесно, як все відбувається. Ми розказували, як все відбувається, які в нас плани, як ми будемо відбудовувати місто. Ви будете змінювати свою стратегію спілкування з людьми буду агітаційної кампанії? Якось будете міняти тепер? Вже маючи такий досвід? Ну, я особисто, я ви одинаково спілкуюсь 20 років останні з всіма людьми. І якщо я не переконлива, ну, значить, я не переконлива. Ну, я говорю завжди людям правду, як є. От як є, так і є. Я їх зову туди, в що вірю сама. Якщо це вони мені вірять, вони йдуть за мною. Якщо ні, значить не йдуть. Якщо б вони мені вірили, я б казала, висувайте. Мої сторонники, люди, ну, активісти, підходили до Мілабога і казали, Юрій, хай самопоміч висуває Іванченка. Він каже, це нереально. Ін, согласись, що все-таки, називаємо їх так, демократичними силами, були не готові к цьому політтехнологічному ходу зі сторони Вілкула, іменно підвоз. І мобілізація, називаємо теж так, мобілізація свого електората. Тобто демократичні сили не змогли мобілізувати свій електорат. Согласна. От які-то виводи зроблені з цього? Я з цим повністю согласна. Може, стоїть тепер йти в народ більш мощно, ніж йшли? 100%. Ми треба тактику, іменно тактику міняти. І сама життя, я ж вам говорю, сама життя через півгода, к концу цього року, вже покаже розчарування людей тим, що Вілкул наобіцяв і не зробить. Це буде вже нам на користь. Для того, щоб застосовувати іншу тактику, ми, ну, повинні люди сприймати це. Тактику другую. Вони це, ну, воно должно падати на благодатну почву. Якщо почва зараз ніякая не благодатна, якщо вони щасливі люди від того, що вони вибрали Вілкула, хоч ти що хочеш, їм зараз будеш балакати з ними, безполезно. Вони будуть, ну, на своїй волні. От не, нічого. Якщо тільки за год, а Вілкул 100% облажається за цей год, не вийде у них те, що вони наобіцяли, тому що у них ніколи цього не вийшло. Вони це зробили чисто технологічно, під вибори. І це от тоді наступає наше час. Тобто будемо сидіти на берегу і чекати, коли пропливуть. І от це теж. Ми багато говоримо про сприйняття виборцями і кажемо, що там облажається чи ні. Це вже інша справа. Да. Але ж є такий момент, як загальна українська політика. І досить часто там і міська влада наша місцева використовувала цей контраст, що, мовляв, загальноукраїнська влада чинить отак-отак, там підвищує тарифи і так далі, а на місці, ну, чиняться якісь такі більш якісні. Ну, ми ж не можемо говорити, що наша загальноукраїнська влада почне робити щось настільки, ну, настільки якісне. Гарне, якісне, що цей, скажімо, контраст почне відігравати в інший бік. На цьому ж також можна продовжувати грати. Ну, відповідно, значить, ну, я поняла чи варто мислі. Використовувати таку? Я поняла. Значить, цю владу, яка там чекає, що так же, що і місцеву владу. Одинаково. Ставлення буде. Зараз люди сприймають, коли я балотувалася від БПП півгода назад, то 15 хвилин при зустрічі я одразу вислухала, який
поганий Порошенко, а потім вони спомінали, що є ще перед ними кандидат не Порошенко. Точно так же і тут. От весь негатив, всі от це, ну, проваленные реформы, вот это все такое, что за два года не смогла сделать власть, украинская наша власть, верховная власть, оно все отразилось на отношении к демократам. Инна, дякую вам, что завітали до нас в студию. Дякую вам за цікаву розмову. Питання. Хочеться просто готуватиметесь до наступних виборів, як мер? Ух, кандидат в мер. Ну, во-первых, через годы 7, или десь так, если Конституцию поменять. Ну, нет. Скорее, нет. В политике будешь активна, да? Я буду активна всегда. Вот в политике, что не в политике, я буду всегда. Дякуємо вам за це. Да. Спасибо большое. Тоже за вопросы. Да, и вам, Сергею, дякую. Спасибо. Да, спасибо.